Одесити масово не платять за тепло. Борг у новому році перевищив 500 мільйонів гривень. Комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси попереджає неплатників, що з травня їм буде нараховуватися пеня. Крім того, через заборгованість одеські тепловики не можуть вчасно розрахуватися за постачання природного газу. Є загроза, що «Нафтогаз» просто відмовиться продавати блакитне паливо. Нагадаємо, теплопостачання міста Одеси регулярно отримує багатомільйонну допомогу з міської скарбниці. За кілька років ця сума перевищила 1,5 мільярда гривень.